Дуже часто мене питаєте про кротон. Чи важкий у догляді, хвороби, шкідники? Так, все це присутнє для цієї рослини. Це не перший мій кротон. У мене були різні, а цього разу я захотіла собі кротон маммі. Чи то маммі, коротше. Цю рослину я не залишаю без нагляду, адже її люблять павутинні кліщі та борошнисті червиці. Щоб уберегти цього красення від загибелі, раджу для профілактики обробляти засобами від шкідників. Не чекати, коли шкідник себе проявить. І головною умовою це контролювати вологість ґрунту, адже коренева рослини дуже ніжна і не переносить перезволожений ґрунт. Рослина любить затишок і тяжко переносить прямі промені сонця. Забезпечте її місце в півтіні. І буде вам радість!